Вітаю на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Олександр Андріюк. І про важливі новини просто зараз. За добу 22 вересня в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано 12 порушень режиму припинення вогню. Унаслідок обстрілу бойовиків двоє бійців Збройних сил України дістали вогнепальні поранення. Воїнам надали невідкладну домедичну допомогу і евакуювали до шпиталю. Стан здоров'я військових задовільний, повідомляє прес-центр штабу ООС. 7866 нових випадків коронавірусу виявили в Україні за добу 22 вересня. Померли 123 людини, одужали 2305 хворих. На Волині ще 238 людей захворіли за минулу добу. 33 одужали, зафіксовано 3 летальні випадки. У Луцьку маршрутка номер 11 збила пішохода. Аварія сталася ввечері 22 вересня у центрі Луцька поблизу ЦУМу. Швидка одразу прибула на місце ДТП та забрала потерпілого у лікарню. Повідомляють, що у потерпілого черепно-мозкова травма і рвана рана плечового суглобу. Поліція повідомила, що чоловік перебігав дорогу на червоний сигнал світлофора. Деталі з'ясовують. Із 9.00 23 вересня і до 17.00 24 вересня спеціалісти Волиньгазу ремонтуватимуть газогін високого тиску у селі Сьомаки Луцького району. Тому у зазначений час понад сотня абонентів залишиться без газу. Про це повідомили у Луцькій міськраді. Станом на 22 вересня 2021 року на виробництвах у Волинській області смертельно травмувалося 5 працівників. Про це повідомляє управління Держпраці у Волинській області. Нещасні випадки зі смертельними наслідками сталися у галузі машинобудування, автомобільного транспорту, агропромислового комплексу та текстильній промисловості. В Україні стався землетрус. Підземні поштовхи відчули сьогодні зранку 23 вересня жителі України у Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій і Чернівецькій областях. Повідомляють, що епіцентр землетрусу магнітудою 4,3 бали за шкалою Ріхтера стався неподалік Чорткова на Тернопільщині в районі річки Дністер. Уже наступного року в Україні може з'явитися спеціальна в'язниця, де ізолюватимуть так званих «злодіїв у законі». Про це в ефірі телеканалу «Дом» повідомила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, пише «Укрінформ». Говорячи про злодіїв у законі, заступниця міністра нагадала, що у злочинній ієрархії вони посідають високе положення. Можуть мати вплив на адміністрацію, залякуючи, наприклад, персонал або саму адміністрацію установи. А також впливають на інших людей, які відбувають там покарання. За її словами, саме тому злодіїв у законі так важливо ізолювати, щоб виключити цей вплив. А для цього потрібні спеціальні можливості і техніка. Вагітні жінки, які отримали вакцину від Pfizer і BioNTech чи Moderna, передають плоду антитіла до коронавірусу. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на результати наукової роботи вчених зі США, опубліковані у американському журналі акушерства та гінекології. Під час дослідження науковці виміряли рівень антитіл у пуповинній крові, щоб дізнатися, чи з'являється у плоду імунітет до коронавірусу, якщо мати вакцинується під час вагітності. Нові дані, як зазначають науковці, можуть заохотити більше жінок вакцинуватись під час вагітності. У Бориспільському районі Київщини поліцейські знайшли плантацію конопель площею 3,5 гектара. Частину рослин правоохоронці забрали для досліджень, решту спалили. Загалом на ділянці росли приблизно 100 тисяч рослин, які за цінами чорного ринку коштують понад 20 мільйонів гривень. Хто є власником такого урожаю, поки невідомо. Футбольний клуб «Волинь» у серії пенальті поступився Маріуполю і в результаті покинув змагання за Кубок України. Весь матч і додаткові екстратайми команди зіграли в нічию, тож долю поєдинку вирішувала серія пенальті. Результат 5-6 на користь команди із Маріуполя. Ну а «Шахтар» розтрощив «Динамо» у матчі за Суперкубок України. Так гірники вийшли вперед у середині другого тайму. Ласіна Трауре відзначився після передачі Марлоса. «Шахтар» зумів подвоїти свою перевагу на старті другого тайму. І знову забив Трауре. Гольову крапку у зустрічі поставив Алан Патрік. Бразилець виконав розкішний удар у дев'ятку та зробив рахунок розгромним – 3-0. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації, ви бажаєте поділитися нею із нами, телефонуйте.
068 045 1004 або ж 050 782 4011.